Ми коротко обговорили питання санкцій проти Російської Федерації. Я хотів би дуже чітко заявити, що Росія зараз розпочала велику гру з тією метою, щоб з Росії були зняті санкції. І мета Росії – це переконати частину західного світу в необхідності зняття санкцій. І мета Росії – це фактично розпочати гру, хто винен в невиконанні Мінська. Вкотре хочу зазначити. Україна послідовно і чітко виконала і виконує свою частину угоди. З російського боку не зроблено нічого. Саме тому Росія зобов'язана. Перше – припинити вогонь. Друге – відвести війська. Третє – вивести всю артилерію і техніку. Четверте – дати доступ ОБСЄ до всіх зон і територій в Донецьку і Луганську. І п'яте – вивести свої війська з тією метою, щоб Україна повністю відновила контроль над українсько-російським кордоном. Саме тому вважаю, що будь-які дискусії, чи то в країнах-членах Європейського Союзу, чи то серед наших західних партнерів, про вірогідність зняття санкцій, не мають під собою на даному етапі жодних підстав. І вкотре хочу зазначити, що питання незаконної анексії Крима і відповідних санкцій проти Російської Федерації ні в якому випадку також не повинно виключатися з глобального порядку денного.